Там сидить тільки інспектор з благоустрою Андрій Доценко, який погоджується допомогти. Євгеній Милиця, 7 канал. У нас вопрос один із. Не можемо знайти один адрес. Получається, проспект Енергетика 70А і Б. Там повинні були передані в Міністерство оборони 74 квартири для воєнослужащих. Дивимось на мапу, але знайти нову будову не може навіть місцевий чиновник. Просто не можна мати. Може там і настроїть десь 70 там, так? Тут вже два сьогодні достроїть таких старих, приблизно тих літ. З красно-білого кирпича 81-го номера. Може це он? Тому що для нього є місце для 70-72. Может быть, вот это он и есть. Просто мы хотели присвоить 70А-72. У нас видите? Да. У нас вот 248-й дом. Да. А вот 226-й. У нас самая такая дурацкая номерация. Андрей набирает секретаря Мискрады. Вот этот дом 70-й, это вот этот недострой через дорогу 24. А 70А-72 вообще нету на карте. На кругу, там, прямо на кругу это 89 и 89А. Если прямо вокруг, да. Після довгих консультацій у міськраді доходять згоди, що ці будинки мають зовсім іншу нумерацію. Дивна ситуація. Просто не присвоїли почему-то другі адреса. 85-89, а це прямо на кругу. Так ви заїжджаєте в Теплодар? Да. Це такі скелети домов? Да. І в'їзді в Теплодар. Вот это они есть, эти дома. Міністерство оборони. Що ж, йдемо туди. Нас зустрічає охоронець, який підтверджує, що тут колись будувала УВГП-система. До речі, це ті дома, які є, так? Так. Понятно.